Привіт! Ви дивитесь Bihus.info, я не можу. Так, зберись. Зараз. Привіт! Я Макс, ви дивитесь... Я не можу, Андрюх, мене нудить від цієї історії. Я не хочу її розповідати. Мене задовбало. Мене нудить від Медведчука, від його землі, від його активів. Я почати сюжет не можу. Давай. Все, погнали. Привіт! Ви дивитесь Bihus.info, я Макс, і сьогодні, мені здається, сьогодні вже 100-та частина саги про Медведчука і його недоарештовані активи, які намагаються розтягти всі, кому не ліньки. Я вже мільйон разів проклянув той день, коли знайшов цю історію в судовому реєстрі і вирішив розказати про неї вперше. Я тоді навіть не здогадувався, що доведеться розказувати її знову, і ось досі. Здавалось би, що може бути простіше? Є щось, що належало Медведчуку. Це щось потрібно знайти, оцінити, продати, арештувати, повернути державі. Коротше, витягти якусь користь для країни. Ось таке щось ми і знайшли ще минулоріч. Дуже нічогеньке щось, низка компаній з 500 гектарів землі на березі Дніпра під забудову. Там стирчав Медведчук. А отже, це можна було арештувати і продати. Актив міг би принести бюджету нормально грошей, а в результаті перетворився на мерзенний символ. Символ абсолютної нікчемності цілої низки правоохоронних органів. В поняття нікчемність входить і безпорадність, і корупційність, і рукодупість, і небажання працювати. Отут маленьке уточнення. Небажання працювати в інтересах держави. Бо коли йдеться вже про приватний інтерес, то все відбувається якось інакше. Що ще? Символ вседозволеності. Бо якщо ти багатий або впливовий, чи багатий і впливовий, то тобі можна тупо все. Символ безкарності. Кради, підробляй, тобі за це нічого не буде, бо дивися попередній пункт. Сьогодні ми знову поговоримо, що відбувалося з цим медведчуківським активом в останні кілька місяців. А відбувалася з ним чергова рукодупість правоохоронців і судовий трешак, що вкупі, на диво, стало дуже вигідним для фігурантів цієї історії. Для тих, хто вирішив, що може і хоче забрати собі цей спадок Медведчука. Серед них, до слова, і Вадим Столар, один з найбагатших нардепів країни. Отже, грубі підробки документів, прокурори, що водночас і бідкаються, і розводять руками, мільйони для таксиста, мільйони для охоронця, Столар і тіні забутих, не предків, але фігурантів. Буде складно, буде цікаво, підписуйтесь на канал, всідайтесь і... Хто взагалі придумав, що історії про локації потрібно писати на локаціях? Холодно, поїхали в студію. Хоум, світ хоум. Так, скільки б разів я не розповідав цю історію, все одно потрібен опорний блок нагадування. Я спробую максимально коротко. Коли у 2022 році ми, в сенсі в загальному розумінні держави, почали арештовувати активи Медведчука і пов'язаних з ним осіб, то частину з них прокохали. Буквально, йдеться про декілька компаній, в яких співвласником була пов'язана з Медведчуком кіпрська структура. Цінність цих компаній в тому, що в них є діючі договори оренди на 500 гектарів на київських осокорках. Забудовники зазвичай готові одне одному горло поперегризати за 20-30 соток, а тут 500 гектарів. Актив безцінний. Суд арештував ці компанії, але прокурори і слідчі ДБР, які займалися справою, не сходили з судовою ухвалою до держреєстратора, хоча мали зробити це одразу ж. І тому формально арешт, звісно, був, а по факту в реєстрі про арешт нічого не було сказано. Переписуй, що хочеш. Цей момент ключовий і дуже показовий, бо саме тут держава показала, наскільки вона зацікавлена в арештах і конфіскаціях майна зрадників і колаборантів. Ні наскільки, якщо йдеться про приватний інтерес. Разом з медведчуківцями в цих фірмах було ще кілька співвласників. Це А. Афільована з нардепом Вадимом Столаром кіпрська контора, Б. Непублічний київський бізнесмен Валерій Міщенко. І оскільки Медведчук вже чилив у Москві, що після підвалу СБУ його явно влаштовувало, то війну за недоарештований актив почали вже без нього. Вперше арештовані фірми змінили структури власності у жовтні 22-го. Тоді частки медведчуківців переписали спочатку на якогось Олега Ящука, який їх частки нібито і купив.
Купив, правда, не для себе, бо в той же день він їх подарував Олександру Білявському. Білявський не бізнесмен. Хлопець в сервісі GetContact пробивається як Саша Охрана Столар. Отже, перший раунд Столар-Міщенко 1-0. В грудні відбувся радикальний реванш. Сашу Охрана Столара викинули звідусіль, афільовану з ним кіпрську структуру теж. Новими власниками компанії стали болгарський кримінальний авторитет Петро Стограмаджан, латвієць Вадим Іванов і вже згаданий бізнесмен Валерій Міщенко. Це вже звучало як якийсь дуже несмішний анекдот. Кримінальний болгарин, латвієць, але насправді байдуже. Просто фіксуємо. На цьому етапі перемогу вирвала вже група Міщенка. Тож, другий раунд Столар-Міщенко 1-1. Нагадаю, що все це відбувалося з компаніями, які ж нібито були під арештом, і в яких не могли змінюватися власники. Все це робилося відкрито, все це видно в державному реєстрі, але все це нікого не хвилювало. І от перша важлива ремарка. Я переконаний, що все це не могло відбуватися без участі заступника очільника ОП Олега Татарова, який опікується правоохоронною сферою. Бо він опікується правоохоронною сферою, де прокурори і слідчі просто так не забувають сходити до реєстратора, щоб внести дані про арешт в справі одного з найвідоміших в країні фігурантів. А тут, бачите, якось в них забулося. Бо він має чимало зв'язків з керівництвом Державного бюро розслідувань, яке справою цією і займається. А ще, бо до роботи в ОП він, нагадаю, працював в будівельній сфері. І я свого часу познаходив чимало можливих точок перетину і з бізнесом Столара, і з бізнесом Міщенка. Тож, кому конкретно в той момент хотіли підіграти забудькуваті правоохоронці, я сказати не візьмусь. Але це і не так важливо. Важливо, що вони відкрили портал в бісове пекло. І явно зробили це не просто так. Далі цю історію помітили ми, і восени 23-го про неї розповіли. Той сюжет змусив Офіс Генпрокурора нарешті зробити хоч щось. Ну бо виглядало все це вже навіть не некрасиво, а огидно. ОГПУ пішло в Мін'юст. Мін'юст своїм наказом поскасовував нафіг всі оті зміни власників в компаніях і відкотився до того стану, в якому воно було на момент арешту. Раунд 3. Бігоси заробляють свій перший бал. І здавалося б, ну все, не вийшло, не прокатило. А ні, нагадаю, на кону 500 гектарів на березі Дніпра. Тож, Стограмаджан, Іванов і Міщенко пішли в господарський суд, щоб оскаржити наказ Мін'юсту і виграли першу інстанцію. Я не втомлюся повторювати ще раз і ще раз. Ви просто вдумайтесь. Є актив Медведчука. Його держава арештовує. Приходить якась група людей, переписує все це діло на себе. Держава ліниво пручається. Група людей йде в суд, щоб повернути собі арештований актив. І на першому ж етапі має успіх. Божевілля. Втім, раунд 4 за Міщенком і ко. Це був липень, і ми розказали цю історію ще раз. Сюжет знову змусив прокурорів трошки попрацювати. Ефір вийшов 15 липня. Вже 16 липня корпоративні права всіх цих компаній і земельні ділянки в Офісі Генпрокурора визнали речовим доказом в справі підсанкційного Медведчука. А 19 липня Печерський райсуд Києва задовольнив клопотання прокурора щодо накладення арешту і передачі активу в управління АРМА. Нацагентство трохи згодом підтвердило цю передачу. Але знаєте, не можу не зауважити, що позиція правоохоронців була виписана просто жахливо. Робилося це, вочевидь, на швидкоруч, тож звучить воно все як, був такий Медведчук, він негодяй, контролював багато чого, оці контори він теж контролював, ми точно деталей ніяких не знаємо, але ж Медведчук це зло, тож давайте арештуємо вже нарешті це все і віддамо в АРМА. Хай там розгрібають тепер. Дійшло до того, що вони вирішили позмішувати вже і людей, і коней, називаючи пов'язану зі Столаром кіпрську компанію теж підконтрольною Медведчуку. Прикро, що часу на оформлення собі інвалідностей сучасні стражі правопорядку витрачають, схоже, кратно більше, ніж на якісну підготовку до важливих судів. Але що поробиш, якщо вже пороблено? Так чи інакше, це був раунд 5, і в ньому бігуси зрівнюють рахунок. По ідеї, тут мав би пролунати вже фінальний свисток, бо все, це логічний фінал довгої історії. Всі плачуть, обіймаються, в небо летять капелюхи, і прямо на порозі ОГПУ на честь такої знаменної події всім розливають шампанське.
Ага, та фіг там. А перед тим, як продовжити, оголошення про черговий збір. Часом буває так, що ти не можеш прямо сказати, якому підрозділу і під яку задачу збираєш. Думаю, що ті, хто займається зборами регулярно, мене розуміють, існує чимало безпекових моментів. В даній ситуації я точно знаю, для кого збір, тож все дуже на довірі. Отже, авто. Авто для тих, у кого довгі руки, для тих, про кого не говорять, для тих, хто працює виключно вночі. Мета 200 тисяч гривень. І ні, це не вся вартість машини, але добрячу частину вже зібрано. Тож, давайте закриємо питання, а? Реквізити традиційно в описі під цим відео. І так, дякую. На момент, коли Офіс Генпрокурора забігав вдруге і погнав суд наново арештовувати компанії, щоб передати їх разом з землею в АРМА, в них було все повернуто до того стану, яким він і був під час найпершого арешту. Тобто, частка у Медведчуківської кіпрської структури, частка в Столарівської кіпрської структури і частина за Міщенком. Ухвала про новий арешт і передачу в АРМА датована 19 липня. Але в реєстрі дані про цей новий арешт з'явилися тільки 5 серпня. Виходить, що ніхто знову не поспішав до держреєстратора, щоб внести дані про арешт. Хоча в самій ухвалі чорним по білому написано «Ухвала підлягає негайному виконанню прокурором слідчим». Майже 3 тижні – це що завгодно, але точно не негайно. І от між цими двома подіями в одній з компаній з найбільшими площами землі на березі Дніпра, до слова, знову помінялися власники. Афільована з нардепом Вадимом Столаром кіпрська компанія переписала майже всю свою частку на свого ж директора Станіслава Лагера, вже як на фізособу. Мені важко навіть уявити собі ступінь приниження команди прокурорів і слідчих, які займаються справами. Їх цим новим переписуванням буквально помножили на 0. З іншого боку, ймовірно, такою і була мета. Бо вперше, коли вони забули про арешт, частки в компаніях дісталися хлопцеві з тегом «Охоронець Столара». Вдруге, як бачимо, це теж зіграло на руку нардепу. Ай! Буває, видно, подумали в Офісі Генпрокурора і 7 серпня пішли до суду ще раз клопотати про повторне накладення арешту. Логіку цієї дії зрозуміти дуже важко, адже попри нові переписування власників, арешт таки ж було вже накладено і ухвалено передати актив АРМА. Втім, певний сенс в цій дії таки був, бо в цьому новому клопотанні було сказано, що так, власники магічним чином знову помінялися, але що робить? Таке життя, тож давайте, може, знову все арештуємо, але з врахуванням цих нових змін. І суд такий, прикольно, а давайте. Таким чином, прокурори, які до слова на засідання навіть не прийшли, забетонували нову зміну власників, якої відбутися взагалі не мало. Цей раунд був, очевидно, за Столаром. Успіх він такий, він надихає, тож афільована з нардепом кіпрська компанія пішла в контратаку в Господарський суд Києва. І там заявила, дивіться, давайте згадаємо жовтень 22-го, коли всі оці переписування тільки почалися. У цій от конкретній київській фірмі з землею тоді були ми і була структура Медведчука. Далі ми лишилися, а частку Медведчука викупив якийсь чувак, Олег Ящук. Викупив і в той же день подарував Саші охорона Столара Білявському. Ну але ж це не діло, бо ж структура Медведчука мала б за законом нам спочатку запропонувати викупити цю частку, тож це явне порушення. Але ми готові змиритися з ним, якщо права та обов'язки покупця тієї частки ви, вельми шановний суд, зараз переведете на нас. Простою мовою, віддайте нам все, бо дуже хочеться. Абсурдність ситуації в тому, що пов'язана зі Столаром структура пішла, по суті, судитися через частку, переписану колись на пов'язаного зі Столаром Сашу. Але кого це турбує, якщо це може спрацювати? А воно й може, бо суд взявся таки це діло розглядати. Ключовий момент цього епізоду – отой нібито продаж частки медведчуківців Ящуку і подальший подарунок Білявському. Коли я вперше вивчав документи по справі, то не вірив, що хтось комусь щось продавав. Я був переконаний, що оточення Столара просто нахабно забрало частку собі, скориставшись забудькуватістю правоохоронців. Але ж тут, на цьому суді, розглядається все це як кейс про продаж, і саме він дарує шанс столарівцям знову отримати все собі. Так, ми вже майже на дні. Сконцентруйтесь. Я навряд помилився. Ніякого продажу, найімовірніше, не було. І частка медведчуківців, скоріше за все, дійсно була просто віджата столарівцями.
Бо так званий продаж відбувався на основі ось цієї довіреності. У вересні 22-го кіпрська компанія Медведчуківців видала її на якогось Владислава Македона з Чернігова і дала йому право продати свою частку Ящуку, який потім подарував її охоронцю Столара. І це черговий булшіт. Бо ось хто посвідчив цю довіреність. Кіпрський нотаріус Таздік Мемуру. Що тут такого? А ви поставте на паузу і забийте це ім'я в Google Translate. 3, 2, 1. Для тих, хто полінувався, перекладу сам. Таздік Мемуру – це не ім'я. В перекладі з турецької це звучить як спеціаліст сертифікації. Хтось дуже полінувався якісно підробити документ. Є ще низка доказів того, що ця довіреність – фейк. Просто оцей він найбільш показовий. Владислав Македон, якому фейково доручили розпоряджатися цінним медведчуківським активом, виявився на диво справжнім. Втім, виглядає він дуже далеким від бізнесу. В сервісі GetContact його називають як водій, лачетті муфта чи резина по 3500. Що, погодьтесь, не дуже корелюється ні з Медведчуком, ні з бізнесом, ні з київською землею. Ми цьому Македону навіть додзвонилися. І звісно ж він каже, так, довіреність була, я її дійсно отримав, але от біда. Ні пояснити, як це все відбувалося, ні назвати хоч одну назву, ні згадати хоч якими активами його уповноважили розпоряджатися, він, на жаль, не зміг. Як це все відбувалося? Тобто ви там фізична особа, займаєтесь там своїми справами, до вас приходять кіпріоти і кажуть, підпиши з нами довіреність, розпоряджайся нашими активами, чи як це відбувалося все? Так і відбувалося. Ця довіреність від кіпрської компанії, вона на що була? На активи. А на які? Набагато. Ну, зокрема, які, мені просто цікаво. Якщо ви цим там займалися, розпоряджалися, від імені підписували, то ви ж маєте знати, про що йдеться. Будівельні компанії. А які? Різні. Мій особистий висновок. Це просто черговий фунт в довгій каруселі фунтів. Але ж спрацювало. Спрацювало, коли у 22-му комусь з оточення Столара прийшла в голову класна ідея переписати жирну земельну компанію на себе. Бо ж Медведчук вже все, чого добру пропадати. Нафіг ту державу. Отже, підробили довіреність, записали все на охрану Столара Білявського і тепер, через 2 роки, намагаються це використати знову, тільки вже з іншого боку. Мовляв, а чого це дісталося Білявському, якщо ж мали запропонувати купити нам? Ні хорошо. І поки взагалі не ясно, що вирішить суд. Я читав ухвали і там помітна деяка симпатія до позивача. Тож, столарівці мають шанси виграти і, відповідно, далі вигрести бодай одну з арештованих компаній в держави і армії. Оточення Міщенка, про якого ми чомусь під кінець цієї історії почали забувати, теж ці кілька місяців не гайло марно. І через суд вже вибило ще одну з компаній з-під накладеного арешту і з рук вже згаданої арми. Вибило, скориставшись паршиво і на швидкоруч скльопаними фабулами прокурорів. Їх було знищено вщент просто. Печально, державна рукодупість знову проявила себе в усій своїй красі. На землі ж, якою ця фірма користується, вже ведеться будівництво житлового комплексу. Оплески, занавіс. Кожен раз, коли я готую якийсь черговий матеріал, то думаю, а наскільки низько взагалі може впасти державна машина чи окремі її представники? Зазвичай це доволі стандартна глибина падіння на рівні вже усталеної норми, якщо так взагалі можна говорити. В цій же історії дна, схоже, просто не існує. Бо слідчі й прокурори тут схожі на обслуговуючий персонал для низки бізнесменів, які судовими хитрощами чи ж банальними підробками намагаються перетягнути жирний спадок Медведчука на себе. І таки ж перетягують. У всіх на очах. Фактично в режимі онлайн. Судово-земельний генгбенг, у якому ролі держави, м'яко кажучи, не позаздриш. І все. По суті, цієї справи мені вже сказати, мабуть, і нічого. Але хочу використати префінальних секунд 30 для ще одного обуреного монологу.
Одну з ключових ролей в історії грає оточення нардепа Вадима Столара. Того самого Вадима Столара, який в перші місяці повномасштабного чилив десь там на Лазуровому узбережжі і зберіг мандат. Який потім, коли запахло проблемками в Києві, примчав назад вирішувати ці проблемки, якого потім публічно якийсь час держава не випускала назад, за кордон, бо ж нікому нізя, то куди ж ти поїдеш? І про якого потім магічним чином знову забули. За даними моїх джерел, Вадим Столар регулярно виїжджає з України. За даними з його декларації, він успішно розвиває бізнес в Арабських Еміратах. Відповідно до цієї історії, він не забуває і про любов до земельних схем. І при цьому, при всьому, зберігає мандат. Лишається народним депутатом України, бо... А я не знаю чому. Про це варто було б спитати у керівництва Верховної Ради чи Офісу Президента. Вдалося вигідно домовитися? Впливає на цілу групу нардепів, а монобільшості треба голоси? Відповідно, можна робити все, що заманеться? Сорі, це просто крик душі. Задрала вибірковість. Всім тихого вечора і не перемикайтесь.